Добрий вечір. В ефірі «Час новини Львів». В студії працює Зоряна Дичак. Про найактуальніші події дня – далі у випуску. Раптово помер молодий учасник АТО з Яворівщини. Хлопцеві було 22 роки. Руслан Трубилко вже встиг взяти участь в миротворчій місії в Конго та відбув дві ротації на сході України. Тепер служив у Яворіві. Батько юнака теж військовий. У Старичі родина переїхала із Чорнобильської зони. Бійцеві стало зле дома. У нього був вихідний. До лікарні, на жаль, не встигли. Військовик помер від серцевого нападу. Поховають його у селі Старичі. Ні гріє, ні знобить. Надзвичайну техногенну ситуацію у Новояворівську та Новому Роздолі ще не вирішили. Там досі немає тепла. Люди ж дякують тільки Богу, що наразі береже їх від морозів. На багатостраждальні міста Львівщини нарешті звернули увагу в уряді. Просять ще трохи потерпіти, але чи буде хтось покараний за безгосподарність, яка змусила насьорбати з біди жителів регіону? Опалювальний сезон на Львівщині стартував ще 2,5 тижні тому. Та не для мешканців Новояворівська і Нового Роздолу. Вони досі живуть як цигани, які б давно замерзли, якби не вміли дрижати. А все тому, що працівникам ТЕЦ кілька місяців не платять зарплату і вони масово звільняються або не виходять на роботу. Теплопостачання не змогли налагодити ще й тому, що підприємство-управитель заборгувало понад 380 мільйонів гривень за спожитий газ. Дякуємо Богові за те, що нам дає таку субвенцію теплої погоди. Бо ми дійсно за рахунок цього є щасливими. Бо я собі не уявляю, якби сьогодні було 4 чи 5 градусів морозу, щоб творилося в місті, щоб створилося з нашими комунікаціями. Бо місто комунікації готові для того, щоб розпочати опалювальний сезон. Проблеми, звичайно, що можуть бути якісь в процесі його проходження, але система заповнена водою. Зимнє тепло, як мачушине добро. Тільки вітер подме, повна хата холоду. Якщо в Новояворівську мережі принаймні готові до запуску тепла, то в Новому Роздолі ситуація взагалі катастрофічна. Мережі не готові до того, щоб давати тепло. Тобто навіть якщо ми домовимося з людьми про те, що вони вийшли на роботу, все одно систему потрібно пару днів готувати. Щоб максимально швидко вирішити питання із виплатою заборгованості і зарплатні та пустити тепло у помешкання, ТЕЦ у Новому Роздолі та Новояворівську тимчасово передадуть в управління Нафтогазу. Та чому в уряді опам'яталися аж тепер, коли про потенційний зрив опалювального сезону відомо було ще з весни? Кажуть, обласна влада запевняла, що все під контролем і вона сама з цим впорається. Коли нам доповідають, що є прогрес, що домовленість досягнена і, як правило, така інформація, вона потім підтверджується. Тобто проблема вирішується тут на місці. Ми сюди приїхали, тому що проблема не вирішилась. Ще, на нашу думку, не пізно вирішити цю проблему, тому що питання зараз полягає в тому, перш за все, щоб виплатити людям зарплати. Вони вийшли сюди. Це питання днів. За неспроможність вирішити життєво необхідні людські питання, покарання для керівника області не буде жодного. Ми дамо оцінку роботі кожного чиновника, який відповідав за відповідний регіон. Станом на сьогодні, на мою особисту думку, очільник обласної державної адміністрації зробив все від нього залежне для того, щоб цю ситуацію вирулити. Не вирулив. Люди й надалі на кожусі лежать і від холоду дрижать. Голови ж через надзвичайну техногенну ситуацію на Львівщині полетять у державному органі, що обирав на конкурсі попереднього управителя обох електроцентралей, який має тепер нести кримінальну відповідальність. Андрій Сиротяк, Анатолій Лопатченко, «Час новин», 5 канал, Львів. Влада нова, проблеми старі. Теперішній уряд так накерував, що львівські шахтарі вкотре ледь не влаштували масовий пікет і штурм облдержадміністрації. Гірникам понад 2 місяці не виплачували зарплатню. Сьогодні зранку шахтарська хода мала охопити весь центр Львова. Напевно, що у Раді не на жарт налякалися бунту, бо екстрено перерахували гроші на рахунок «Львіввугілля». Чому ж, аби отримати зароблені кошти, шахтарі повинні вдаватися до крайнощу? Бо людям справді урвався терпець. Працювати в небезпечних умовах, щодня ризикуючи життям, і не отримати за це жодної копійки протягом кількох місяців. У всіх сім'ї, діти, школярі та студенти. Поточні потреби, як-от захмарні комунальні платежі та елементарне харчування. Понад 300 шахтарів мали сьогодні заблокувати рух транспорту від проспекту Чорновола через центр і до обласної адміністрації. Проте вчора у Незалежній профспілці гірників України повідомили, що у Львіввугіллі керівництво уночі зібрало нараду
бухгалтерів, які мали перевести зарплати гірникам, а ті пообіцяли скасувати протест, якщо працівники таки отримають гроші вранці 14 листопада. На рахунок підприємства надійшли 225 мільйонів гривень. Їх вистачить на цілковиту оплату заборгованості за серпень і вересень, а також на трохи менше половини за жовтень. Не враховані лише виплати контрактникам та за лікарняні листи. З літа цього року шахтарі виходили на пікети через затримку зарплати та блокували міжнародні траси як мінімум тричі. Впродовж теми боргів регіон вже заборгував нашим вчителям чимало грошей. Близько 75 мільйонів гривень не виплатили вчителям Львівщини. Найгірша ситуація у Турківському, Перемишлянському, Старосамбірському та частково у Мостиському районах. В департаменті освіти кажуть, зараз є два виклики – автобуси для учнів та заробітня платня. Якщо грошей на зарплати не знайдуть, то з дозволу Міністерства освіти заплатять із автобусних грошей, а діти нехай далі до школи йдуть як можуть. Разом із Львівщиною у схожій ситуації опинились педагоги Івано-Франківської та Київської областей. До кінця року мають відкрити пологовий будинок медінституту. Все було б добре, якби роботи не затримувались. Підрядник каже, що працюють, але з грошима не все так ясно. Натомість тутешні лікарі вже вкотре покладають надії на державу. Люди змучились сидіти без роботи. 2 роки тому у вересні закрили на ремонт пологове відділення обласної клінічної лікарні. Тоді планували все швидко зробити і повернути лікарів назад. Зараз щось пішло не так. Лікарі вже більше 2 років без роботи. Хто міг, то пішов у інші лікарні чи десь у приватну практику. Але левова частка людей сидить далі без роботи. На жаль, не зовсім добру ситуацію з виконанням робіт на цьому об'єкті. Але після робочої наради, я вважаю, що ми б мали завершити пологове відділення Львівської обласної клінічної лікарні в цьому році. Для цього підрядна організація має мати зовсім інші темпи, залучити додаткових будівельників, які допоможуть їм це завершити. А ми зі свого боку мусимо вирішити то питання, яке, на жаль, підвисло ще з липня. Це постанова Кабінету міністрів номер 500-р, це так звана субвенція на соціально-економічний розвиток, в якій залишилося 4 мільйони крайні на цей об'єкт. Початково на ремонт пологового відділення передбачили більше 50 мільйонів гривень. Зараз проблема не в тому, що нема грошей, а в тому, що підрядник просто не виплачував коштів своїм працівникам. От люди нічого й не робили, принаймні так кажуть лікарі. Мовляв, коли приїздить начальство, то робота кипить. Як їде, то все глохне. Але медики не хочуть озиратися назад, а просто чекають повернення на свої робочі місця. Вже третій рік ми не працюємо. Втрачаємо кваліфікацію, втрачаємо пацієнтів, свої навики, право на помилку в лікарів немає, дуже висока ціна материнства і дитинства. І тобто ми хочемо, щоб українців було більше, розумієте, щоб нас, щоб були щасливі усмішки, щоб були, щоб це не тільки для нас робиться, це робиться вже на покоління, це є майбутнє нашої України. Підрядник натомість розповів, що гроші є, але з ними не все так легко. Оскільки це державне фінансування і йде воно траншами, то і було таке, що затримували зарплату. Зараз все ніби добре, але ще не вистачає 4 мільйонів. Зрештою, після візиту начальства області і діалогу з ними, підрядник зобов'язався здати будинок пологового до кінця цього року. Фінансування кожного року є якесь фінансування, ми його освоїмо на 100%. Щоб конкретніше щось говорити, нам треба зробити робочу нараду, то як заплановано на понеділок, і буде розуміння вже таке тверде. Хоча на 99% впевнені, що до 25 числа тут має бути будівельна готовність повна. Наразі лікарі повірили як обласній раді, так і підряднику. Кажуть, до всього ставляться із розумінням. Тим не менше, навіть якщо до 25 грудня будівельні роботи припинять, то медики заїдуть не відразу. Знадобиться ще мінімум 1,5 місяця, аби там обжитися і повністю стерилізувати приміщення пологового. Андрій Сиротяк, Назар Онисько, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. Чи об'єднають Охматдит і Чорнобильську лікарню? Буде відомо наприкінці року. Наразі проект рішення скерували на доопрацювання. Тоді за нього знову мають проголосувати. Голова депутатської комісії Львівської обласної ради з питань охорони здоров'я Ігор Ковальчук також спростував інформацію, що медзаклади об'єднують, аби звільнити приміщення на продаж. Нагадаю, злиття 2 дитячих лікарень в обласній адміністрації анонсували ще у вересні. Тоді профспілки закладів проект категорично не підтримали. Нещодавно медики Охматдиту провели протест проти реорганізації їхнього шпиталю.
У робочий час помер працівник Львівводоканалу. В чоловіка діагностували розрив аорти. Трагедія трапилася на початку листопада, але про неї заговорили рідні лише тепер. Водій спецтехніки працював на підприємстві понад 25 років. Чоловікові було трохи більше 50. Наразі медичні експерти опрацьовують матеріали справи. За словами речниці Львівводоканалу, профспілка та керівництво підприємства надало синові померлого працівника передбачену трудовим законодавством підтримку та моральні співчуття. Хоча чоловік у соціальних мережах усе заперечує. Йдеться також про те, що він налаштований судитися з підприємством. Цю інформацію також підтвердила речниця. На Львівщині з-під води витягнули тіло 6-річного хлопчика. Близько 6-ї вечора поблизу села Жупани, що на Сколівщині, місцеві витягнули із річки тіло дитини. Як хлопчик опинився в таку холодну пору у воді та що взагалі сталося, з'ясовують правоохоронці. Згорів у власній хаті. Під час пожежі у дерев'яному будинку загинув чоловік. Інцидент трапився у селі Воля Жовтанецька Кам'янку-Бузького району. Тіло виявили пожежники. Загиблому було 37 років. Причину загоряння наразі не з'ясували. Будинок вигорів вщент. І після смерті нема спокою. У Львові судили патолога-анатома та медбрата, які брали хабарі від родичів померлих. Двоє медичних працівників чи то самі брали, чи то пробували натякнути людям, що їм за спеціальні послуги треба платити. Відтак вони заробляли на тому, за що їм і так платять у лікарні. А це розтин, миття та інше перед прощанням із дорогою людиною. Шевченківський суд Львова довів їхню провину, хоча що тут було доводити? Лікарі самі розкаялися і пообіцяли такого більше не робити. І як покарання суд оштрафував кожного на майже 13 тисяч гривень. Відзначимо, що це найбільший штраф за цією статтею. ДБР розпочало розслідування проти львівського митника. Кажуть, що чоловік завдав країні збитків у 2,5 мільйони гривень. Чоловік умисно не провів належної перевірки вантажу. Таким чином в Україну потрапило близько 4 тонн промислових товарів китайського виробництва, майже на 9 мільйонів. За цей злочин митнику загрожує тюрма терміном від 3 до 5 років. Також його можуть позбавити права обіймати певні посади. Танці на столі, де приймають міжнародні делегації. Рекламний ролик спідньої білизни, знятий у палаці Потоцьких, активно обговорюють вже декілька днів. Одні вважають це мистецтвом, інші – ганьбою. Стіл, на якому танцювала модель у спідній білизні, не історія. В музеї кажуть, за усім знімальним процесом наглядав їхній працівник, але його попросили вийти, аби дівчина могла переодягнутись. І саме тоді були зняті ті кадри. Замовниками підписували спеціальну угоду. Деталі її розповісти не можуть, але за годину ціна оренди музейного приміщення коливається від 1000 до майже 4 тисяч гривень. Запевняють, за документами з правового боку все гаразд. А танцювальний стіл не є музейним експонатом. Ніжки та краї справді мають дотичність до історії, а от все решта дороблене та нове. Ми знали, що це будуть дизайнерські речі, якогось такого трошки тендітного плану, але ми ніколи не можемо передбачити остаточний результат. Тобто ми намагаємося не брати до співпраці ті пропозиції, які, скажімо, завадять іміджу галереї. Але, знову ж таки, всі тут люди серед нас мистецтво, вони знають, що остаточний результат – це творчість. Як воно вимонтується, як подасться – це тяжко контролювати. Представники бренду спідньої білизни та сама модель від коментарів утримуються. На наші повідомлення з проханням прокоментувати ситуацію вони не відповіли. Натомість мистецтвознавець Остап Лузинський проти зйомки білизни у музеї нічого не має. Але каже, у даному випадку його обурює якість та несмак роботи. Тут потрібно пам'ятати про рівень закладу. Вважає, що естетичності цьому ролику таки бракує. Лариса Возницька, колишня директорка галереї мистецтв, повністю не поділяє задуму організаторів. Каже, на це погоджуватись не можна. Було, адже це не відповідає моральним цінностям. Я була сама свідком, коли до мене приходили і також просили, обіцяли навіть дуже великі кошти за це, от, і просили дозволити такі зйомки робити. Звичайно, що і я не погоджувалася.
Комерційні зйомки у музеї не є чимось новим. Тут часто орендують зали для зйомок весілля, фільмів, проведення конференцій та фотосесій. Та й у світі не раз знімали схожі ролики у закладах культури. У палаці Потоцьких кажуть, на майбутнє будуть ретельніше обговорювати усі деталі співпраці, адже таким оголеним розголосом не задоволені. Анастасія Кудлата, Час новин, П'ятий канал, Львів. І до справді культурних новин. Понад півсотні оперних співаків з усього світу беруть участь в міжнародному конкурсі імені Соломії Крушельницької. Перший тур оперних змагань вже стартував у Львівській опері. Учасники виконали твори світових класиків та арії українських композиторів під супровід фортепіано. За результатами відбору в другий тур потрапляють лише 24 співаки. Фінальні музичні твори конкурсанти виконуватимуть з оркестром. Вони боротимуться за чималий призовий фонд – 35 тисяч доларів і цінні подарунки. Оцінюють учасників солісти та музиканти з різних світових майданчиків. Конкурс відбувається вже вп'яте і триватиме до 22 листопада. Це є досвід і практика, як завжди, але ми теж будемо спостерігати дуже уважно за конкурсантами, тому що у нас закінчується контракт, скажімо, контракт багатьох виконавців, деякі пішли на пенсію, і в нас є теж пошук своїх виконавців. Реставрація чорної кам'яниці закінчена. Львівський історичний музей виграв грант польського фонду США 3 роки тому. Тепер кам'яниця відкриє свої двері для відвідувачів. Проект реалізовували з вересня 2016 року. Грандодавець забезпечував 275 тисяч доларів, а музей майже 30 тисяч. В рамках проекту було проведено археологічні розкопки, укріпили фундамент, зробили водовідведення та водоізоляцію. Також відреставрували фасад, підвальні приміщення, вікна і двері. Були проведені роботи і у внутрішньому дворику, де облаштували виставку кам'яних скульптур. Музеї кажуть, що було зроблено декілька додаткових робіт, адже виникало багато труднощів. Проблема – це узгодити експертні думки, а також виробити спільну позицію, якою би ця чорна кам'яниця мала бути після реставрації. Дякую за довіру і що цей час провели разом із П'ятим. На все добре і до зустрічі.